Всім привіт! Нещодавні рибалці ми вдачно випробували нову снасть, таку як бомбер, на окуні. Як показали перші тести, снасть добре проходить траву і виманює окуня на покльовку. Робиться вона доволі просто. На резину ставимо пластинку латуні 0,5. Зверху кільце, зігнуте овалом. Я просто відрізав шматок труби. Пресуємо у лещатах. Завдяки резині ми отримуємо випуклість і практично готову форму для пелюстка. Розмічаємо маркером. Зайве відрізаємо. І виходить ось такий пелюсток. Кернемо і свернемо отвір. З нержавіючого дроту 1 мм робимо каркас. По центрі зробимо кільце. В одну сторону відміряємо по довжині пелюстка і робимо завідне кільце. Вушку в очку нагріємо і загнемо під 90 градусів. Зачистимо напилку. З іншої сторони робимо загиб для кріплення гачка з грузилом. Огружати буду бусинами з вольфрама. Можна також із простого свинця. Одягаємо їх повздовж дроту в нижній частині. На кінці робимо невеличкий загиб. Одягнемо гачок. Фіксуємо тоненьким дротом. І спаюємо. Підігнемо гачок, він буде фіксувати силіконову приманку, щоб не злетіла. А на верхню частину нашої оснастки монтуємо пелюсток. На ветлюгі з заводним кільцем. Вага приманки 6,7 грам. На гачок монтуємо активну силіконову приманку. Пелюстки можуть бути різні, як по формі, так і по розміру і кольору. Коли рибалимо на окуня чи іншу хижу рибу,
то дуже зручно з собою носити кукан. І не обов'язково його купувати, а можна зробити самому. Робити будемо із велосипедної спиці. Зігнемо кінець зі сторони різьби. Далі формуємо дугу. З іншого протилежного кінця робимо також загиб у вигляді гачка. І робимо загиб ось таким чином. Намотаємо пружину із міліметрового нержавіючого дроту. Заводимо вертлюг. Далі нашу пружину. Застігаємо наш кукан і перевіряємо на міцність. Маю надію, що відео сподобалось і було корисним. Не забуваємо ставити ваші лайки або дізлайки. Дякую за увагу!